встановлено тест на драйвері, будете проходити? Якщо ви тест на драйвері не будете проходити, до лікаря-андрохолога ви відмовляєтеся, так? Але не поїду одна, ви двоє чоловіків, я одна в прикрасах. Я не лишу дружину, вона дорога. І ви в мене викликаєте підозру через те, що ви себе так поводили дуже дивно, коли я сказала, що я готова. Від драйвера ви відмовляєтеся і до лікаря ви їхати не будете, правильно? Я чекаю на чоловіка, хоч на когось, хто дозволить без того, щоб лишити тут машину. В мене ці. Якщо ви не будете проходити тест на драйвер і не поїдете до лікаря-нарколога, то на вас буде винесено за частиною першої статті 130 протокол. Ви це розумієте? Я ж вам пояснюю, я не відмовляюся, але я так не лишу, я вас боюся. Я боюся лишити цю машину, ви заставили мене зупинитися в місці, де вона небезпечна. Ви боїтеся працівників поліції? Так ми на обочині стоїмо тут, ну, нічим не заважає вас. Як ви повелися? Коли б я сказала, що я знищу через те, сказали б ні, було б нормально. Ви повелися не дивно. І ви знаєте, що... Слухайте, на даний момент дивно поводите себе ви. Розумієте? Страховий поліс ви надавали? Ви не попросили страховий поліс, ви дивилися мою сумочку. Ви взагалі адекватна людина? А ви не попросили? Слухайте, якщо ви випили алкоголь і не хочете проходити тест на драгері, не потрібно видумувати якісь несені. Тест на драгері будете проходити на місці? Я не відмовляюся, я чекаю. Тест на місці будете проходити, скажіть, так чи ні? Покажіть мені на нього документи. Тест на драгері покажіть, будете проходити, так чи ні? Мені... Шановна, відповідайте на запитання, будете проходити чи ні? Я не буду чекати. Ви будете тест на драгері проходити? Відповідайте на дане запитання. Дивно, поняв. Будете проходити чи ні? Бо я розцінюю, що ви не хочете. На правову допомогу. Я чекаю на адвоката. Тест на драгері будете проходити? Я маю право на адвоката. Добре, чекайте. Дивіться, по закону ви повинні або пройти огляд на стан сп'яніння, або відмовити. Шановна. Такі. Ну, випустіть хоч скло. Анна Валеріївна, ви готові на даний момент пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу драйвера? Я чекаю адвоката. Адвокат тут не при чому. Ви або зараз проходите, або відмовляєтесь. Я маю право на правову допомогу. Ви маєте право на правову допомогу, тільки адвокат тут ні до чого зараз на правова проходження тест на драйвера. Ви маю готові пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою? Ми не будемо зараз тягнути час. Ви лишаєте мене правової допомоги. Я чекаю на свого адвоката. Правова допомога не потрібна. Поводите себе дивно, це ви на даний момент. Я хочу, щоб мене проконсультували. Я сама ви можете по телефону проконсультувати. Ви готові пройти на даний момент огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу драйвера? І ми вирішимо, як ми це зробимо. Ви будете проходити на даний момент? Я не відмовляюся. Я готова з вами проїхати. Але я не можу приїхати одна, тому що я не можу лишити машину. В машині є цінні речі. Я вас ви на даний момент готові пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою про... Ні, ми тягнуть время з вами не будемо. Ми зараз тягнуть время з вами не будемо. Дивіться, я маю право. Ви почули мене? Анна Валеріївна. Я маю право, оскільки я маю підозру. Ви водій. Згідно правил дорожнього руху... Зачекайте, давайте я поговорю і ви будете... Добре, я зрозумів, що ми поводимо себе дивно. Добре. Дивіться, згідно правил дорожнього руху, ви на вимогу працівника поліції, там нічого не сказано про адвоката, ви повинні пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою... Зачекайте, будь ласка. Не перебивайте мене. Ви або проходите тест на драйвера на місці, або відмовляєтесь від нього, їдете до лікаря-нарколога, але це все в патрульному автомобілі. Подальший рух на даний момент вам заборонено, тому що є підозра, що ви в стані алкогольного сп'яніння. Я не можу лишити тут все. Чому? І я боюся з вами сідати в машину, бо ви поводите. Я зрозумію. Себе. Ви на даний момент готові пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу? Зачекайте. Ні, я вам задаю, я вам задаю конкретне питання. Зачекайте, ну навіщо ви перебиваєте мене? Я вам чого не навіщо можу, ви мене перебиваєте? Я зрозумів. Людину. Ви готові на даний момент пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу? Конкретне питання.
конкретне питання, чи готові ви пройти Оля, чи не готові? Вашу там штуку дихати не буду, бо ви дихні. Не буде, зрозуміло. Я пройду, до лікаря Наркового. До лікаря Наркового готові проїхати? Але я не лишу тут машину. Ви готові на даний момент проїхати до лікаря? На даний момент ви готові проїхати до лікаря Наркового для визначення стану сп'яніння? Будь ласка, влучіть автомобіль, зачиняйте. Ні, тягнуть время, ми тут не будемо. Анна Валерівна, я вам ще раз поясню. Ну як це? А потім кому я? Ви хто? Скільки ви отримуєте? Я лишу машину, у мене цінні речі. Скільки ми отримуємо? Анна Валерівна, на даний момент готові? Щоб це взагалі, може ви, я не знаю хто ви, а може її заберуть звідси, я її не знайду, права у вас. У нас немає ваших прав. Взагалі це незрозуміло, що поводитись ви себе дивно. Після того, як ви ви готові пройти огляд на стан сп'яніння за допомогою приладу Драйгер? Або ми не будемо, на вас буде складено протокол за частиною першої статті 130. Я не буду протоколу. Ну, це бланкова продукція. Є неадекватні водії. Але у вас права не забирали. Які права? Техпаспорт. Так техпаспорт вам повернуть. Реєстраційний документ вам буде повернуто. А водійське ви не надавали. Ви не пам'ятаєте? Я вам втретє повторюю, якщо ви не дочуваєте про те, що ви її не бачите, я вам повторюю, в транспортний засіб протокол я вам давати не буду. Якщо хочете, вийдіть на вулицю. Якщо не подобається, читайте так. Ви вже ознайомлюєтесь. Я погано так бачу, ще трясе. Ви спілкуєтесь, чи ви ознайомлюєтесь? Ну я хочу розуміти. Я ознайомлююсь, ставлю питання. Не треба мені питання ставити. Місце роботи написано неправильно, мене не спитали про це. Де ви працюєте? Да. А що ви там написали? Скажіть, може ви ще щось там написали? Ви хочете повідомити, де ви працюєте, то повідомляйте. Ні, мені цікаво, чому ви записали. Офіційно працюєте? Чому ви записали там щось? Ви запитали про місце. Ви запитали про місце роботи. Спочатку написали. Ви будете повідомляти місце роботи? Ви щось написали, а потім. Я зрозумів. Викреслюйте. Це інформацію цю я не надавала. Викреслюйте. Нічого не викреслюється з протоколу. Що там написано? Інформацію цю я не надавала. От що там написано, я навіть не бачу. Там написано, що щось. Ну я так не можу так ознайомитися. Що ви написали? Почитайте мене. Я маю право ознайомитися. Я не розумію ваші очі. Ну, ви ознайомилися з протоколом? Ні, я не ознайомилася, ви не даєте мені ознайомитися. Ви не вказуєте, де ви працюєте, то ви що щось написали. Написали. Що? Я не бачу, я не можу розібрати вас. Ви мене не спитали. Ви йдіть під фонарем подивитися. Ні.
Ну, не працюєте, не працюю. Мобільний залишати не будете, де працюєте ви? Що ви написали? Протокол. Ні, що ви написали в місці, де написано, що я маю десь працювати. Я вам інформацію не дала. Що ви не можете працювати? Написано, інформацію не надали. Ні, там щось не працює. Ну. А що перше слово? Офіційно чи що? Не треба чіпатися. Ні, це слово, що я не можу. Можете, можете, ознайомитися. Я не бачу. Дивіться, я півгодини. Дивіться, розгляд буде справи в Бобиловському районі. Ви прочитати можете? Ми можемо написати. Ось тут, оце слово, конкретно. А що це написано? Що, не можете произнести це? Виберіть руку з протоколу. Чому? Це документ? Що, я ж не написала? Це бланкова продукція, кажу, приберіть руку з протоколу. Скажіть мені, що ви тут написали? Ви мені не даєте ознайомитися? Читаєте ваш почерк, який не можу розібрати. В чому проблема? Пана Валеріна, то ви більше розмовляєте, чим вас знайомлюєте. Не слово, я прошу вас сказати, що ви там написали. Ви працюєте офіційно, я вас запитую. Я хочу спочатку розібрати, що ви там написали, потім я відповім. А що це? Ви суть якісь дані, які я вам не давала. Які дані? Які дані? Тут вписано? Що тут написано? Ви там, блін, ну я прошу вас прочитати оце слово, це що написано? Що ви не працюєте. А я хіба не працюю? Так ви ж, я за вас запитував, ви працюєте ви десь офіційно? Ви мене не запитували, ви пішли складати протокол, абсолютно саме, мене жодного не запитали, крім інших документів. Ви будете вказувати, де ви працюєте? Дайте я ознайомлюсь. Ви це будете знаю, вказувати, ви де ви працюєте? Ви мені не даєте ознайомитись з протоколом. Понимаєте, я читаю далі, я тільки до третьої строчки пішла і так не нічого. Я не буду півгодини тримати протокол. Дайте мені ознайомлюсь, поверну. Підписуйте за копію, розпишіться, я вам дам копію. Тому що ви мені копія вам потрібна? Ви мені не дали ознайомлюсь. Тримайте, я буду ознайомлюсь. Я не ознайомлюсь. Ознайомлюйтесь так. Ну, поклик, так ви щось. Вам це так зручніше тримати. Мені взагалі не зручно. Мені теж, вам не зручно, але все ж таки я маю ознайомитись з протоколом по закону. Тому давайте або розібрати, що ви там написали. Анна Валеріївна, дивіться, доки я підтверджую, що ви в стані сп'яніння, автомобіль у вас відсторонено тимчасово від керування транспортним засобом. Подальший рух вам заборонено. Добре, добре, дайте ознайомитись. Автомобіль залишається на місці, ви розумієте, далі вам їхати не можна. Тільки інший водій. Ви не даєте мені. Ну ви чуєте мене, ну що я вам говорю. Ну, так ви ж мені кажете інше. Ви не так ви з інспектором стояли спілкуватися. Навіщо ви мені це розповідаєте? Я вам розповідаю інше. Я розумію, зараз він відійде. Я вам повідомляю, ви на даний момент відсторонені від керування. Ви розумієте, що далі рух вам заборонений. Вам віддаться свідоцтво про реєстрацію. Подальший рух вам заборонений. Зрозуміло? Я чую вас прекрасно. Я нікуди не їду. Я хочу ознайомитись з протоколом по закону. Все, зрозумів, чекайте. А в мене є протокол, я вам свідоцтво про реєстрацію поверну, не переживайте. Протокол, я хочу ознайомитися. Ну, протокол від підпису ознайомлюєтесь і забираєте копію. Так, ну, так ви ж з інспектором спілкувалися з приводу цього. Так. Ну, в мене є протокол. А чого він пішов? Ну, інспектор складав цей протокол, інспектор чого вам би... Пішов? Ну, запитайте в нього. Так я не можу. Ну, чому я повинен вирішувати ваші його проблеми? Я ну, ви ознайомлювались з протоколом. Я чекаю.